Напруга у Криму посилюється. Сьогодні в день літак Держприкордонслужби під час патрулювання обстріляли з БТРа з російського блокпоста біля Армянська. Це вже другий випадок застосування зброї до української прикордонної авіації. Водночас російські військові продовжують збільшувати війська у Криму. До Керчі прибув корабель з військовими і зброєю. А у бухті Козача з кораблів Чорноморського та Балтійського флотів за минулу добу було вивантажено майже 500 солдатів та понад 30 автівок. А мешканці Криму сьогодні панікували через готівку. Посилена агресія інтервентів може змусити наших військових взятися за зброю. Армійці вимагають від центральної влади дати чіткі директиви, як діяти далі. Командир авіабригади аеропорту Бельбек Юлій Мамчур звернувся до керівництва України, Міністерства оборони та Генштабу, нагадавши їм, що військові ціною неймовірних зусиль підтримують на півострові хисткий мир, але мають лише усне розпорядження триматися, не застосовувати зброю та не піддаватися на провокації. Однак тиск непроханих прибульців посилюється, ультиматуми стають дедалі жорсткішими. В избежание возможных столкновений с применением оружия, прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командирам воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семей военнослужащих, гражданского населения. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно уставу вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности подготовки подразделений российских войск, но готовы выполнить свой долг до конца. Тим часом у Новоозерному на виході з бухти озера Донузлав агресори затопили черговий, уже четвертий, старий корабель, аби закрити нашим суднам вихід у море. У Бахчисараєва автобатальйони ультимативно вимагають передати майно, але українські армійці відмовляються. Натомість територіальні комісії Криму вже отримали понад 1,5 мільйона бюлетенів для референдуму. Про це заявив голова комісії з його підготовки Михайло Малишев. Крім того, напередодні бланка окремо надіслали у Севастополь. Жителі зможуть проголосувати тільки за місцем прописки. Чиновник нарахував на півострові 1 515 000 кримчан із голосу. Голова комісії також відверто заявив, думка США щодо незаконності референдуму його не цікавить, бо головне для сепаратистів – позиція Росії. Я думаю, що для кримчан, які будуть участвувати в референдумі 16 марта, значительно більше, на порядок більше значення має мнение президента Путіна по цьому питанню, оскільки речь йде о нашій зв'язі з Росією. Тому оцінка Путіна, ще раз підчеркну, вона значительно важніше для кримчан. Сьогодні ж у Сімферополі в парку Шевченка зібралися близько сотні жителів з державними прапорами. Вони провели мітинг на підтримку цілісності України та за відновлення трансляції українських телеканалів. Активісти вимагали виведення російських військ із Криму та скасування референдуму. І закликали звільнити зниклих на півострові активістів Євромайдану. Ми призиваємо к тому, щоб люди опомнились одним махом. Українські средства масової інформації були лишені слова на території Автономної Республіки Крим. Сьогодні ми не маємо права слухати, отримувати інформацію із України. Ніяких новостей немає, ми не знаємо, що з ними відбувалося. Точно знаємо, що Андрій Степанович і Анатолій Йосипович украдені 100%. Насчет інших активістів нічого сказати не можу, ніякої зв'язки з ними немає. Нині в Криму друга хвиля ажіотажу біля банків. Люди вишикувалися в довжелезні черги до банкоматів. І хоч готівку регулярно поповнюють, люди швидко її розбирають. Нам прийшлося бути півгорода, для того, щоб знайти хоча б хоч якийсь працюючий. Тому так. А ліміт є, так, якийсь банкомат? Так, є. 1000 гривень, вроді. 1000. Інформацію про те, що нібито місцева влада обмежила видачу грошей до 300 гривень на добу, самопроголошений уряд спростовує. Мовляв, зробити це може тільки Нацбанк України. Його управління у Криму працює в нормальному режимі і дефіциту грошей немає. Щоденно півострову треба 130 мільйонів гривень, каже самопроголошений прем'єр. Він запевняє, що до кінця місяця готівки вистачить. Нині ж автомобілі з грошима не можуть потрапити до Криму через блокпости сепаратистів. Олексій Андрогай, Андрій Псом, Факти, АСТВ.